шапка и вот этот пуховый платок, он уже во что превратился. А сколько на мне колготок таких теплых. Вот. Так что это, ну, привыкаешь. Человек к всему привыкнет. К всему привыкнет. Обстоятельства иногда заставляют. 79-річна Галина Едуардівна – миколаївська пенсіонерка. Після смерті єдиного сина жінка залишилась одна. Із нею зв'язались представники київської громадської організації «Єдність поколінь» та уклали договір про довічне утримання. Домовленість зобов'язує організацію сплачувати всі комунальні послуги та надавати щомісячну матеріальну допомогу жінці. А будинок з моменту підписання договору стає власністю громадської організації. Обіцяли за комунальні послуги платити, я за телефон, я говорю, я… Но они единовременное пособие мне дали, чтобы я могла, вот это меня подтолкнуло с ним заключить договор, потому что я хотела вот могилу сына привести в порядок. Вот. Значит, они обещали за газ, но газа у меня нет, значит, электровода и телефон. Самое главное, что они должны были мне там по 500 или 600 гривен присылать с 1 по 10. Вот срок был такой узкий. Они то 12, то 14. Якщо щомісячну матеріальну допомогу виплачували із затримками, то за комунальні послуги, як виявилось, і взагалі не сплачували. Через борг будинок Галини Едуардівни відімкнули від мережі електропостачання. Тож тепер жінка не може скористатись обігрівачем, яким останні кілька місяців зігрівала помешкання. На вулиці сьогодні плюс 4 градуси тепла, у будинку Галини Едуардівни – плюс 2. Вчора, кажуть, було 0. Бити на сполох почала сусідка старенької пані Наталя. Жінка допомагала своїми силами, як могла, та звернулась до волонтерів, які надали історії розголосу. Нарушається дуже багато пунктів по договору содержання. Тому я вважаю, що Галина Едуардовна хоче, і будемо в судовому порядку, звісно, розтягати цей договор, тому що в тих умовах, в яких вона оказалася, це просто нечеловічні умови, це просто іздівательство над чоловіком. В департаменті соціального захисту про проблеми Галини Едуардівни знають. І готові були б їй допомогти, та кажуть, не мають права. Саме через існуючий договір довічного утримання. Она имеет право этот договор расторгнуть. И она, ну, захочет ли она, понимаете, мы предложили ей социальное обслуживание, она сразу сказала, я не хочу. Почему? Понимаете, она все-таки ведет активный образ жизни. И в таком, чтобы к ней приходили и помогали, я думаю, что она пока не нуждается, она сама лично об этом сказала. Если она согласится на это расторжение этого договора, конечно, мы возьмем ее к себе на обслуживание, это однозначно, и будем помогать. З Києва приїхала представниця громадської організації «Єдність поколінь». Але відповісти на питання, які виникли, та висловити позицію своєї установи дівчина не змогла. Як вас звати, мила дівчинка? Зараз виписати направлення. Я від імені буду діяти, від імені собственницы жилого дома. То есть есть у вас доверенность от имени Эллы Викторовны? Я по обращению приехала, Галина Эдуардовна. Подождите, Галина Эдуардовна сегодня является даже абонентом «Облэнерго». Вот она не имеет права на заключение договора. Сегодня договор должен быть заключен с собственником жилого дома, которая стала собственником во время укладания договора довічного утримання. Під тиском волонтерів представниця громадської організації зв'язалась телефоном із своїм керівництвом. Ті погодились виплатити борг бабусі за електрику. Вже надвечір старенькі підключили світло. І обленерго уклали з пенсіонеркою договір про надання послуг. Але він тимчасовий, адже наразі власником земельної ділянки і будівель на ній залишається громадська організація «Єдність поколінь». Та незважаючи на те, що в хаті потеплішало, Галина Едуардівна тепер планує розірвати угоду із цією організацією. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.